Дівча стояло і співало, сріблясту ниточку вело. Про те, що радості замало, і зло людині, всюди зло. Без батька й нині в самотині, убогий вичахне обід. Ще тяжко жити сиротині, і шлях на шлях, і брід на брід. А від петрівців синьодолу, і з трав, і з неба, звідусіль. Нам осінь винесла до столу солдатський хліб, росу і сіль. І так хотілось, як на свято, в людському щедрому гурті. Всю землю з радістю віддати отій маленькій сироті. Щоб стала осінь біля тебе, весною щедрості, дитя. Ревло над шляхом сиве небо, про світ, сирітство і життя.